Московский, все там устроилися. Білого там. Я сказав, бо я зараз приймаю зброю. Промисловці всі там устроилися. Біго! Терміново! Що не ясно? Де гумося? Всі тут устроилися. Тато чи я? З московських. Кажи! Заграєте з ними. Всі тут є. Ви це усього? Ви тут усього? Документи. Документи напишете, розпишете, що добровільно передайте це в селищну раду. Зараз автобус під'їхає, і ви всі їдете на кордон з Росією. Вам думали, що будете гратися з вами? Ви знаєте, що вчора дітей Орлова з ноги руки. Що українці? Що українці? Я не життя українці, шановні. Я иду в Мусаку. Кто бажает? Давай.